хто сказав, що конкурси краси тільки для молодих дівчат? Черкащанки, які відвідують Черкаський територіальний центр надання соціальних послуг, доводять, що жінки елегантного віку також здатні підкорити серця глядачів. Саме тому нещодавно у будинку культури імені Івана Кулика ці леді змагалися за першість у красі. Ми таки, певно, ламаємо стереотипи, тому що всі проводять конкурс лише молодих дівчат, а ми все ж таки хотіли показати, що жінка чарівна в будь-якому віці. А з віком, напевно, ще й гарніше, тому що здобуває певний досвід, чарівність, шарм. 12 черкащанок віком від 50 до 70 років пройшли відбіркові прослуховування і стали учасницями конкурсу краси. Серед них і Лідія Стасенко. Я вирішила участь взяти у цьому конкурсі, показати, на що українська жінка здібна. Тому що жінка українська повинна шити, прясти, вишивати ще раз, танцювати, ну і приймати везде участь у колективі. Тому що ми жінки, ми раді, ми знайдемо, ми дуже повинні радувати свою сім'ю, колектив і окружаючих. Я це сама зробила, корону зробила, кофточку вишила сама, да. Ну, буси це таке, це куплені буси. А так я образ свій сама все зробила. Оцінювати файних пані будуть за декількома критеріями, зокрема і їхніми кулінарними здібностями. Буде такий також творчий номер, як бабусиня скриня, тобто така от реліквія, кожен буде презентувати, що передається з покоління в покоління. Можливо, якщо немає такого виробу, то можливо щось вже зараз створено, передається там своїм онукам. Тобто в цьому плані вони будуть показувати себе. Допомогти черкащанкам створити повний образ допомогли учні Черкаського вищого професійного училища імені Короленка. І студенти, і учасниці конкурсу залишилися задоволені. У нас в навчальному закладі проходив проект «Чарівне перетворення». І ми запросили учасниць даного конкурсу до нас на проект. Ми їх зробили до фотографії, зробили після. Учасницям дуже сподобалось, і нас запросили на даний конкурс для того, щоб ми створили образи, зробили макіяж і зачіски. Побачити, яка ти до і з підкресленими привабливими рисами і підкресленою красою хоче кожна жінка. А тут ми запросили жінок, їм сподобалося, учням сподобалось працювати над новими обличчями, новими образами. І тим паче, що долучитися до жінок такого файного віку – це дуже цікава робота. Повболівати за учасниць прийшли їхні рідні, близькі та знайомі. Черкащанка Лідія Заяра теж вирішила підтримати свою подругу. Прийшла підтримати свою подругу Світочку. Ми з нею давно знайомі, ще в місті Ватутіному займалася спортивною гімнастикою. Зараз уже на пенсії і от прийшла її підтримати, щоб вона зайняла перше місце. Так. Сама ж пані Світлана зізнається, що підготовка до конкурсу була складною. Але тим не менше це не завадило їй чудово продемонструвати свою красу. Напруга велика, складно. Навіть я ж після травми, навіть мені і коливання невелике осталось в ногах. Ну, трошечки справилися з цим. Крім того, кожна із учасниць намагалася здивувати суддів своїми творчими здібностями. А це і гумурески, і вірші, і навіть східні танці. Пані Світлана подарувала глядачам свій спів. Дефіле, як ми вміємо ходити, себе представляти. Ну і саме головне, мій талант – це спів. Я все по життю йду з піснею, скільки себе пам'ятаю. От. І я представляю сьогодні пісню. А попутно ще, чи я файна пані, чи ні, рукоділля торт Тропікана і рушники бабушкини, і мій, і фарту. На такому конкурсі конкуренції не існує, зазначає одна із учасниць Любов Бондарчук. Адже, на її думку, кожна гідна перемоги. Я веду активний образ життя і вважаю, що вік не має значення. Треба любити життя і робити все, що найкраще може зробити людина на цій землі. І я буду рада за кожного, хто виграє. І навіть за того, хто не виграв. Головне, щоб він був учасником цієї програми. Підтримати учасниць прийшов і керівник школи сучасного бального танцю Черкаського територіального центру надання соціальних послуг Олександр Ковальчук.
У свої 78 років чоловік навчає жінок елегантного віку танцювати. Вже 6 років я веду цю школу в нашому центрі соціальної допомоги. Приходять, ходять день, день занять. Зима, вітер, сніг, мороз, жара. Приходять. Я сам здивуюся, і я радію. Ми заряджаємося. Я приходжу, дивлюся, я вранці дивлюся, як кажуть, у природи нет плохої погоди. От. Важна погода у себе внутрі. Я заряджаю свою сонечко, включаю, приходжу, заряджаю їх, дивлюсь на них. Вони ж з бажанням, я ж бачу, і хочеться задовольнити їх бажання. От, і ми заряджаємося обидва, і я забуваю все, і працюємо. Тож учасниці конкурсу доводять, що молодою і вродливою можна бути у будь-якому віці. Головне – бажання.